ранку, друзі! Як ви думаєте, чому ми сьогодні у вишиванках? А я переконана, що ви це знаєте, тому що сьогодні вся Україна і навіть весь світ, багато країн приєднуються до Дня вишиванки. Ще ми вас вітаємо і, звичайно, підтримуємо акцію і популяризуємо своє національне вбрання. Прекрасне та чудове. А доброго ранку, мені залишається лише додати про те, що сьогодні у студії Інеса Побережна та Олександр Остаповець. Друзі, є, скажімо так, є люди, які до нашої програми приєдналися от нещодавно. Вони дізналися, що така програма кожного ранку є, і тепер її дивляться постійно. Але є наші телеглядачі, які, скажімо так, уже з досвідом, які кожного ранку прокидаються разом з нами. Тому, друзі, інформація для постійних наших телеглядачів. Якщо, якщо ви стежите за нашими рубриками, ви завжди знаєте, яка традиційна рубрика перша. Отож, інформація для вас. Якщо ви думаєте, що наш ранковий ефір сьогодні розпочнеться з погоди, ви не помиляєтесь. Погода. Дивимось. У четвер, 17 травня, у Вінницькій області сонячно, без опадів. Температурний максимум у світлу пору – плюс 23. Вночі показники знизяться до плюс 11. На півночі області сонячно. Стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 23. Вночі – плюс 12. На заході Вінниччини світитиме сонце. Денна температура повітря становитиме максимально плюс 19. Нічна – 11 градусів тепла. У південних районах сонячною погода триматиметься весь день, без опадів. У світлу пору очікується плюс 22, вночі – плюс 12. На сході області сонце не ховатиметься за хмарами. Температурний максимум в день – плюс 23. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 12 градусів тепла. У центральних районах небо буде безхмарним, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 22. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 12 градусів вище нуля. У Вінниці сонячно, стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 23. Вночі плюс 12, без опадів. Ще раз доброго ранку, друзі. Сподіваюся, що ви вже прокинулись, напевно, п'єте філіжаночку смачної, запашної кави. А ми вас сьогодні розважаємо і розповідаємо про вишиванки, про нашу українську гордість. Традиційно найпоширеніший колір тканини в українській сорочці – це білий, який символізує чистоту, ніжність і первозданність. Чорний колір вишиванки традиційно був кольором незадоволеності та печалі. Хоча зараз, мені здається, дизайнерські вишиванки є чорні, дуже стильні, дуже круті навіть. І зовсім не печальні. Звичайно. Мені здається, всі ті, хто дивився вчорашній наш ефір, помітили, що ми багато співали. І от сьогодні, коли ми готувалися до ефіру, я думав, що ми з Інесою розпочнемо з пісні «Два кольори мої, два кольори». Там якраз і розповідається про два найпопулярніших кольори, ну, червоний і чорний. Але, друзі, важливо сказати, що вишиванка зараз проходить свого роду таку еру відродження, тому що, ну, ясна річ для всіх, що вишиванка – це, ну, підкреслення вашого патріотизму. Зокрема, от в моїй родині на кожне таке велике свято, там, Різдво, там, Покрова, ну, абсолютно всі-всі великі свята, наша родина збирається, і ми всі одягаємо вишиванки. Це мама, от, вона започаткувала таку традицію, і, до речі, всі вишиванки, от, ну, більшість їх вишила мама вручну, отак. О, нічого собі, це дуже круто. Тому є такий момент, коли носити вишиванку – це не лише там патріотично, а навіть стильно, круто, модно. Мені подобається, як зараз комбінують вишиванки з сучасними якимись речами, там, взуттям сучасних, наприклад, кеди, джинси, як я з дірками. І воно дуже стильно, дуже круто виглядає, на мій погляд. Ну, колись, наприклад, ми були на одному концерті, і там дівчата танцювали український танець такий. Вони були, так як ти кажеш, ну, таких не дуже цілих джинсах, якщо їх можна так назвати, і у вишиванках. І моя мама, от її переповнювало почуття гідності, гордості. Вона думала: «Боже, що відбувається, що відбувається?» Але насправді такий, ну, мода завжди, вона цікава, вона особлива. І, друзі, якщо у вас є вишиванка, ви круті.
Насправді так, мода змінюється, а вишиванка залишається вишиванкою, тому у всі часи її має дуже глибоку історію. І я переконана, прекрасне, чудове майбутнє, продовження, яке продовжують і сучасні дизайнери, не тільки українські, а закордонні. Навіть, зокрема, колекція Валентино вийшла з українськими принтами. Тобто все оновлюється, все змінюється, вишиванка залишається. І, звичайно, в нашій програмі залишаються новини нового дня, вони теж змінюються, теж завжди тільки позитивні. І спеціально для вас наступна рубрика. Привіт, з вами Інна Галецька. Час дізнатися про цікаві події із життя міста та України. У Вінниці у Театрі Садовського відбулося щорічне обласне свято «Таланти Поділля». У рамках заходу обдаровані діти та їх 332 педагоги отримали грамоти і грошові премії. Нагородили вінничан за перемоги у всеукраїнських учнівських олімпіадах, науково-дослідницьких, еколого-натуралістичних, науково-технічних, мовно-літературних конкурсах та у спортивних змаганнях. Студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса влаштували соціальний експеримент «Разом без обмежень». 25 дівчат та юнаків пересіли в інвалідні візки, спробували бути незрячими та глухими, аби відчути на собі, з якими труднощами щодня зустрічаються вінничани з фізичними обмеженнями. Їхніми супутниками та наставниками, можна сказати, поводирями були слухачі Центру реабілітації «Поділля», які не зі слів знають, як у місті живеться людям з особливими потребами. У тандемі студенти та вінничани з інвалідністю подолали шлях у 2,5 кілометри від закладу по вулиці Пирогова до Європейської площі. Разом переходили вулиці, їхали в громадському транспорті та робили покупки у супермаркеті. Також спробували зняти гроші із банкомату. У Києві завершився День театру – найбільший в Україні другий фестиваль українського аматорського театру. Він зібрав понад 70 театральних колективів і 35 міст України. Спектаклі відбувалися на 9 столичних сценах, переможців визначили у різних номінаціях. Зокрема, нагороду за професійний рівень виконання отримав Вінницький театр «БУ» – художній керівник Георгій Сиротюк, який представив постановку «Королева краси». У мене ж вся порція інформації на сьогодні. Гарного вам дня! Друзі, говоримо про вишиванки, про кольори вишиванок. І, до речі, багато хто помічав, багато людей такі вишиванки мають одноколірні, ну, вишиті білим по білому. Ну, дозвольте, ну, можливо, зауважити, можливо, ну, так, відзначити, що вони виглядають досить незвично. Але, як каже один мій друг, це по-багатому, по-багатому. По-багатому. Ну, вони дійсно якісь особливі, вони там без яскравих контрастів. І мені здається, це спеціальна вишиванка для того, щоб більш розвинути комунікабельність там, от, і зблизити людей. Ну, типу, цікаво підійти і подивитися там, слухай, що там вишито. Так. Ну, от, ну, я собі думаю, воно спеціально для того. Ти ба, яка фішечка, а я тут думаю, чого ж мені так подобаються білі вишиванки з білою вишивкою у чоловіків. Ну і плюс невеличкий лайфхак. Кожен знає, як важко їх вишивати взагалі, скільки часу треба для того, щоб вишити одну сорочку, наприклад. І мені здається, просто коли білим по білому, там десь пропустили, там не дошили, нічого страшного. Найпопулярніші ці вишиванки були саме на Чернігівщині однокольорні. Ну, це якщо ми зануримось в історію. А двокольорні – це на Київщині та Вінниччині використовували червоні та чорні нитки для оздоби наших прекрасних вишиванок. Звичайно. Ну і варто сказати, що багатоколірні вишиванки, вони характерні для Західної країни більш. Ну і взагалі, кожен, хто хоча б раз подорожував там до Львова або до інших міст, ви, напевно, не раз бачили, як там і на ринках продають, і в сувенірних магазинах. Там просто ну, таке неймовірне розмаїття кольорів. Очі так розбігаються вліво, вправо, думаєш, вау. І зазвичай, ну, вишиванки, вони ж це ж хендмейд, і вони коштують дорого. Так. Навіть якщо є вдома не одна вже вишиванка, то коли приїздиш на таке дійство, на ярмарку якусь, де багато вишиванок, не можеш не захотіти якусь собі ще одну з якимось іншим візерунком, вже дійсно надзвичайно велике розмаїття є, існує. Ну, і коли, наприклад, вперше я поїхав до Львова, що був маленький, я вперше побачив вишиванку з бісеру.
Ну, це теж зараз дуже популярно, дуже так, ну, сучасно, я б сказав, і є і такі, є і нитками, але мені здається, більш консерватор. Мені здається, от я більш прихильник. Ну, це було б дивно, якби ти одягнув з паєтками чи з бісером вишиванку, з тобою я повністю погоджуюсь. Це чоловічий стиль, хоча я би з задоволенням з якоюсь іншою оздобою, у мене навіть є в арсеналі така. Супер. Є в нас в арсеналі також ще одна дуже цікава рубрика для тих, хто не часто їздить до Львова, але часто їздить до Вінниці, наприклад. У нас є така рубрика «Афіша». Що у ній, якщо ви не бачили жодного разу, дивіться. Травня о 12:30 у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі розпочнеться регіональний фестиваль під відкритим небом «Вишиванка-фест». Проводиться з метою національного культурного відродження, збереження національної спадщини, розвитку і популяризації українських національних традицій та відзначення Дня вишиванки. До участі у фестивалі запрошені студентські колективи вищих навчальних закладів міста та області. Хедлайнер фестивалю – фіналіст «Голос України» Олександр Онуфрійчук. У програмі фестивалю передбачено роботу наступних локацій. Бойовий гопак, виставки народного мистецтва, хедмейд, майстерня, патріотичний боді-арт. Також діятимуть такі локації, як салон української зачіски, поетична галявина, творча комора, козацькі забави, патріотичні фотозони, гастрономічна зона, чим хата багата. Фестиваль буде супроводжуватись українською музикою у виконанні творчих колективів та солістів навчальних закладів. Після відкриття фестивалю всі присутні заспівають гімн України. Звичайно, якщо у вас є можливість, приєднуйтесь до фестивалю і підтримуйте акцію, яка популяризує нашу українську вишиванку. Чим же насамперед вишиванка є для українців оберегом, святиною, місточком між поколіннями чи просто красивим елементом одягу? Давайте звернемось до історії основних етапів якраз саме розвитку вишиванки. Вишивкою за свідченням Геродота свій одяг оздоблювали ще скіфи. Знайдені на Черкащині срібні бляшки з фігурками чоловіків, датовані ще аж 6 століттям. Ну, звичайно, стосовно історії, якщо вдаватися в історію, то ну, якби конкретних і 100% точних, ну, таких, що, наприклад, той рік, немає таких даних, але тим не менше історики схиляються до того, що взагалі наші предки, вони зародили цю, ну, от культуру, і ну, от ми маємо завдяки їм от саме такий, навіть я б сказав би, скарб. Скарб, адже мало, ну, скажімо так, народів, які можуть відрізнятися таким колоритом там, одягу і великих таких традицій. Але, друзі, є класний момент. Ну, спочатку вишиванки відігравали не стільки роль одягу, а вони слугували своєрідним оберегом. Навіть коли народжувалась дитинка, їй дарували вишиванку, яка взагалі була там освячена, там і свічечками, там, і молитвами, і хрещені батьки зазвичай дарували вишиванку. В нас це трошечки трансформувалося, хрещені батьки дарують зараз там і хрестики, і крижму, там, і все. Але вишиванка, вона завжди відігравала, ну, от таку найвищу духовну роль в житті українців. Є ще якась пісня «Вишиванка». Я от сюди йшов теж на ефір і так рахував, скільки я пісень знаю про вишиванку. Я собі так прикинув, конкретну цифру мені не вдалося вивести, але от я зрозумів, що їх є багато. Їх можна співати навіть тоді, коли ти розминаєшся, займаєшся фізкультурою, ну, таке. Чому б зараз не попрактикувати? Давайте спробуємо. Давайте, ми скоро повернемось до цієї студії, буде цікаво залишатися з нами. І давайте поки позаймаємося фізкультурою. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні моя мета – показати вам негативну мотивацію, яка надзвичайно позитивно вплине на ваше життя. На хвилинку уявіть собі, що ви неправильно харчуєтесь, не займаєтесь спортом, мало буваєте на свіжому повітрі та мало спите. Уявляєте результат? Сподобалось? Напевно, ні. А тепер ми проведемо паралель. Ви ведете здоровий спосіб життя, щоранку займаєтесь з нами спортом, правильно харчуєтесь, достатньо спите та буваєте на свіжому повітрі. Відчуваєте різницю?
Обирайте своє, а ми запрошуємо приєднатися сьогодні до нашої ранкової зарядки. Ми почнемо з легкої розминки. Ми поставимо наші стопи на ширині з плечем, випрямимо нашу поставу та додамо руки через сторони. Сильно стискаємо та розслабимо. Вдох і видох. З перших секунд у вас уже йде повний контроль дихання. Налаштуйтесь на правильний день, на правильний фітнес-заряд. 4 ще. 3, 2 та 1. Додаємо. Плавно до себе і випрямили, розтягнули. Уявіть, що вам потрібно стиснути між лопатками, до прикладу, $5. Сильніше, сильніше. 4 рази. 3, 2 та 1. Ми будемо продовжувати нашу комбінацію. Зараз ми сильно стискаємо. Випрямляємо, права рука через сторону і підйом угору. Знову ми випрямили, стиснули сильно, випрямили, ліва рука угору. Ми потягнули бокові м'язи. Ще, вбік, до себе, права. І випрямили. Ще один залишився, ліва ручка угору, повільний наклон. І ми продовжуємо. Випрямили. Стиснули, випрямили. Права рука і додаємо правий крок назад. Хоп! Супер! Вам легко запам'ятати. Ліва рука угору. Поворот, ліва нога назад. Чудово, ми ще повторимо. Сильніше до себе. Нахил. Крок назад. Ще вдох. Випрямили. Жали, нахил і ліва. Супер. Чудова розминка. Зараз ми додамо не просто силовий комплекс, а додамо ще баланс та гармонію у ваше життя. Яким чином? Дивіться. Ми зробили вдох і в випаді ми йдемо назад. Випрямили. Права ножка у нас зараз активно працює. Ця вага саме на ній. Наша задача через п'ятку передні ноги штовхати себе угору. При цьому чудово працюють сідниці, наші ноги, а також наш прес та спина. 4 рази. 3. Надзвичайно легко та просто. 2 залишили. І ще 1. Супер. Ми змінюємо ногу. Права нога угору і додаємо крок назад. Вдох і підйом. Я відчуваю, що дівчата завтра обов'язково одягнуть коротку спідницю. Це просто чарівні вправи. 4 рази. 3. 2. Та останній. Розслабимо. Далі у нас комбінація присіду разом з випадом. Ми додаємо присід. Підйом угору з правої ноги. Випад. Знову. Присід. Правий крок назад. Вдох. І видох. Ще. З кожним заняттям вам буде все легше займатись. Ви будете отримати просто масу задоволення. А ще чудовий стан. 2 рази залишилось. Увага, 1. Зміна ноги. Ми додаємо присід та випад лівою ногою назад. Вдох і видох. Контролюйте, будь ласка, нашу спинку. Ще 4 рази, ще 3, 2, приємне навантаження та останній. Далі переходимо до наступної вправи. Ми беремо наш інвентар, додаємо правою ногою крок назад, залишаємося в легкому випаді.
Тут буде акцент більше на плечовий пояс. Ми додаємо вдох під кутом і вгору. Гарний жим, гантель догори. Зараз ми працюємо в комплексі. Така функціональна вправа, яка забезпечить красу всієї фігури. 4, 3, 2 і останній. Ми змінюємо ногу. Ліва нога, крок назад. Гантельки під кутом. Випрямили і додаємо вдох і видох. Чотири. Три. Два. Гарна робота. І останній. Супер. Класно попрацювали. Тепер можна класно порелаксувати та розслабити наші м'язи. Ми розслабимо нашу передню частину бедра. Ліва нога, п'ятка до сідниць. Змінюємо. Супер. Відчуйте, як діє стретчинг на наші м'язи. Ще по одному. І останній. Молодці. Далі ми фіксуємо широко стопи. Руки на пояс. Плавно додаємо перекат. З однієї ніжки на іншу. Тут також включається вже внутрішня частина бедра. 4, 3, 2 та 1. Торкаємося підлогу і випрямляємо наверх. Вдох і видох. Елементи стретчингу надзвичайно важливі, тому що завдяки ним формується гарна та струнка фігура. Важливо, щоб все було правильно, грамотно та в балансі. Обов'язково поєднуйте своє тренування з силовим та кардіонавантаженням, а також обов'язково робіть гнучкість. Додаємо руку вперед, видох, а більше потягнутися. Ще. 4 рази. Ще 3, 2 та останній. Супер. Підйом угору. Ми залишаємося в зручному положенні. Рівні ноги, рівна спина, нахил вперед. Ми штовхаємо таз назад. Ще таких 3 повтори. Ще 2 та 1. Будьте уважні, ми залишились та додали руки вперед. Гарно зараз себе розтягуємо. Уявляємо, що позаду нас знаходиться стіна. Нам важливо її штовхнути назад, а наша голова та руки тягнуть нас вперед. Відчуйте, як збільшується міжхребцевий простір. 4, 3, 2 та 1. Плавний підйом угору. Далі ми поступово скручуємо себе вниз, хребет за хребцем. І малюємо таке півколо, райдугу. В правий бік ми крокуємо і в лівий. Ще правий і лівий бік. Супер. Повільно повертаємося до центру і робимо підйом угору через круглу спинку. Молодці. Чудово, що ви виконували цей комплекс з нами. Чудово, що у вас є правильна мотивація. А також у вас буде сьогодні бадьорий та активний день. Друзі, Саша, 2 кольори. Обіцяю. Ти кажеш, співали щойно, Саш. Ми перераховували, знову ж таки, скільки ми пісень знаємо про вишиванку. Але, друзі, ну, скажімо так, ми залишимо це як невеличкий сюрприз. Не підходить, зараз кліп, якраз до кліпу потрібно музичний настрій. Залишимо це на пізніше, тому що є
люди, які ще не зовсім прокинулися від 7 години ранку, і вони ще отак, ну, отак легенько рухаються в сторону кухні, зробити собі каву, чай. Друзі, ви от рухайтесь в сторону кухні, починаєте сніданок, а ми потім вам ще заспіваємо. Але давайте хай зроблять зараз співи люди, які цим займаються більш професійно. Давай. І в них навіть є кліп, який ми зараз подивимось. Поїхали! Такими ти сказала згодна. Іди до мене, моя неземна. Знаю, що всі нас ніхто не зна. Як ми літаємо допізна. Сьогодні ми вранці в студії придумали новий метод. Ну, як придумали? Інеса мене познайомила з таким методом, як збадьоритися, якщо вам там треба вставати на роботу, треба прокидатися, а вам це важко зробити. Цей метод, можна я покажу теж усім? Вона сказала, що це дуже секретний. Звичайно, авторське право. Ну, авторська добре. Практика. Там... Авторське право. Авторське право. Вона сказала, що треба швидко робити отак. І робити отак.
Так, швидко намагатися якомога швидше і одразу швидко прокидатися. Так, і одразу можна, вона каже, можна навіть не ставити будильник. Це якщо от робити кожного ранку, потім у вісні можна буде от навіть крутити, автоматично навіть крутити. Тільки руки, а й педалі згодом. А й педалі, так. Да. Це свого роду такий велосипедик для рук. Для того, щоб ви могли прокидатися, для того, щоб у вас було багато от такої позитивної енергії. Ну і звичайно, ви повинні отримувати від нашої програми не тільки от позитив, заряд, але й корисну, цінну інформацію. І таку інформацію ви зараз отримуєте, адже ми передаємо слово нашій колезі у студії Юлії Вознюк. Доброго ранку, на часі новини. Сьогодні Україна відзначає Всесвітній день вишиванки, який щорічно припадає на 3-4 травня. Його засновником є студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк. На це дівчину у 2006 році надихнув одногрупник, який постійно приходив на заняття у вишитій сорочці. Сьогодні у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі розпочнеться регіональний фестиваль під відкритим небом «Вишиванка-фест». Про це інформує прес-служба Вінницької міськради. Захід проводять з метою національно-культурного відродження. До участі запрошують студентів із вишів. У програмі «Бойовий гопак» – виставки народного мистецтва та майстер-класи. Фестиваль супроводжуватиметься українською музикою у виконанні творчих колективів та солістів навчальних закладів. Родзинкою свята стане виступ фіналіста «Голосу країни» Олександра Онофрійчука. У День вишиванки вінничан запрошують на перегляд фільму «Спадок нації». Крім того, відбудеться виставка вишитих робіт та лекція на тему «Вишиванка в наш час». Початок о 18-й годині на вулиці Ботанічній, 15. Ось уривок фільму «Спадок нації». У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відбудеться погашення тематичного конверта та відкриття виставки вишиванок. До свята «Укрпошта» виготовить штампель із написом «Всесвітній день вишиванки», який діятиме протягом доби. 2000 екземплярів розповсюдять поштовими відділеннями міста. Вінницькі волонтери передали 15 тонн продуктів для утримання 170 жінок і дітей-переселенців, які проживають у Святогірській лаврі. Активісти передали 7 тонн картоплі, 2 тонни яблук, зерна, гороху і 3 тонни борошна, цукру, соняшникової олії та різної консервації. У зборі гуманітарної допомоги взяли участь парафіяни храмів Вінницької та Уманської єпархії, жителі Умані та Жмеринки і фермери. Вінницькі поліцейські з відділу ювенальної превенції до Міжнародного дня захисту дітей організували серед колег благодійну акцію допомоги дітям-сиротам та таким, що опинилися у складних сімейних обставинах. Збирають іграшки, одяг, канцелярські приладдя та розвивальні ігри. Для тих, хто хоче долучитися до збору, допомогти дітям може це зробити до 25 травня. І про погоду. Сьогодні у Вінниці очікується 19 градусів тепла, хмарно з дощем. Наразі це вся інформація, більше новин дивіться уже за годину. Дочекайтеся. Дійсно, багато цікавої інформації. Сьогодні ми отримуємо від нашої Юлії Вознюк. Вона пообіцяла, що подарує нам ще багато корисного, цікавого, пізнавального. Ну, все те, що відбувається навколо нас, друзі. А ми продовжуємо. І я впевнений, багато хто сьогодні підтримує наш такий челендж. Одягай вишиванку. Можливо, так. Багато хто сьогодні відвідає «Вишиванка-фест» у нашому місті, ви вже чули цю інформацію. Інеса, зокрема, вона сказала, що вона протягом дня буде ходити в вишиванці. Так. А ти, до речі? Я, в принципі, як мінімум до... Кінця ефіру?
Ну, або до автомобіля пройду в вишиванці, який стоїть там біля студії. Тому... Ні, жартую, жартую, але я ж теж патріот, патріот, звичайно. Друзі, існує таке повір'я, що вишиванка, знову ж таки, це не тільки одяг, це, знову ж таки, символ і дуже потужний символ. Здавна вважалося, що кожна дівчина своєму коханому повинна вишити вишиванку. Ти вишила хоча б одну вишиванку своєму коханому? Ще поки не вишила. Все попереду. Хто знає цей смайлик, так, такий. Рука ліцо. Це зараз я так сховалася. Ось, але насправді щодо вишиванки, щодо кохання, дійсно вишиванка є символом кохання. І навіть дівчата, коли вишивали сорочку своєму коханому, нашіптували там різні прекрасні слова, аби чоловік був їхній, і вважалося, якщо після чергового прання вишиванка втратила свій колір, то це означало, що чоловік вскочив у гречку. Я одразу згадала рекламу. У вас брудна сорочка, ваш чоловік вскочив в гречку, тоді ми йдемо до вас, до вас, як рекламі прального порошку. Як змінити долю? Як змінити долю за допомогою прального порошку? Ну, друзі, це дуже цікавий факт. Також кажуть, що мама вишиває вишиванку там. Але взагалі, під час там різних там воєнних подій, ну навіть я б сказав би там не минулих століть, а взагалі починаючи там і від козаків, ну і. Та будь-яка, ну, скажімо так, коли хлопці відправлялися на війну, вони брали з собою вишиванки. Також існувало таке повір'я, що це для того, щоб підсилити ефект такої захисної функції вишиванки, також набирали у чоботи землю від того місця, де ти проживав. Ну, і це тебе берегло там в поході, берегло тебе під час війни. Ну, це дуже крута штука. І я знаю навіть людину стосовно такого ритуалу, якщо дозволите це так назвати, яка дуже часто подорожує, і коли вона їде за кордон, він, не вона, він набирає невеличкий такий мішечок землі від рідного дому. Ну, каже, що працює. Головне, напевно, віра. Якщо людина щось вірить, то воно 100% так і станеться, тому що людина до цього вкладає свої сили, енергію і бажання. Якщо людина вірить, що там крихта землі української її оберігає, вишиванка оберігає, то обов'язково так і буде. Ось, щодо вишиванок, ми зараз продовжимо цю розмову, адже до студії завітає Ірина Олонічева, людина, яка своїми руками створює таку красу. І одразу після рубрики «Професія зсередини» зустрічайте майстриню в нашій студії. Доброго ранку! Ми продовжуємо знайомитись з різними професіями. І сьогодні дізнаємось, як стають автокермувальниками, а точніше – яка вона робота автоінструктора? Автоінструктор повинен бути спокійний, повинен бути врівноважений, тому що перші заняття – це найскладніше, що є з учнем, і саме в цей час він повинен підтримати учня, сказати 150 раз «давай спочатку все добре», повинен бути готовий до постійного саморозвитку, читати, вивчати щось нове, бо ви бачите, сьогодні автомобілі не стоять на місці, і те, що було 5 років, і те, що сьогодні, це вже два різних автомобіля, тому він повинен самовдосконалюватись і повинен робити все, щоб учні, які до нього приходять, були не тільки задоволені, а й отримували якісні знання. Ви могли би показати мені приклад того, як має працювати автоінструктор, і дати мені спробувати себе в цій професії? Так, давайте спробуємо. Ходімте. Будь-яке водіння повинно розпочинатися з огляду автомобіля. Тобто учень і майбутній водій повинен проглянути, що автомобіль готовий до виїзду, перевірити колеса, перевірити всі необхідні мастила під капотом. Після цього вже він безпосередньо може сідати за кермо і розпочинатися навчання або в майбутньому водіння. Одна вправа, яку ми сьогодні вивчимо, це маневрування по змійці, а саме розуміння габаритів автомобіля, передніх, бокових і задніх, для проїзду по вулицях, потім щоб спокійно можна було об'їжджати інших автомобілів. Тобто нам насамперед потрібно створити оцю змійку? Так, зараз ми її зробимо.
будь-яке виконання вправи розпочинається з правильної посадки. Треба відрегулювати сидіння, треба відрегулювати кермо. Після цього, як ми налаштували сидіння, ми можемо пристібнути ремень безпеки і розпочинати виконання вправи. Добре, пристібаємося. Тепер я розумію, чому автоінструктор завжди такий спокійний і врівноважений. В нього просто є додаткові педалі, і він може контролювати процес. Так, будь-який навчальний автомобіль повинен бути обладнаний педалями щеплення і гальма, або якщо автоматична коробка передач, педалями гальма і від'єднання газу. Зрозуміло. Розпочинаємо їхати? Так, давайте. Першу вправу, яку ми даємо, це робота з педалями. Тобто учень взагалі звикає до роботи щепленням, учень звикає до роботи з газом, учень звикає до того, як себе автомобіль веде по прямій. Ми розуміємо, що сьогодні фішки, а завтра це люки, інші автомобілі, якісь дерева тощо. Під'їжджаючи, ми повинні пам'ятати, що як тільки ми проїхали першу фішку плечем, після цього ми можемо крутити кермо і ми її не зачіпимо. Після того, як ми об'їхали другу, ми вирівнюємо руль, обов'язково рухаємось з рівним рулем, проїхали плечем і рухаємось далі. Знову вирівняли руль, проїхали плечем і крутимо кермо. Швидкість цієї вправи збільшується до того моменту, поки він спокійно не буде проїжджати всю цю зміну. І одна із перших вправ, з якої ми розпочинаємо, це учень сідає, ми йому зав'язуємо очі, і він по прямій їде з закритими очима, потім включає задню передачу і їде по прямій задній. Ви не уявляєте, наскільки це емоцій багато учнів, і друге, наскільки це підготовлює і розслаблює учня до виконання цих вправ. Ну давайте я спробую проїхатись з зав'язаними очима. Давайте. Хвилювання, звичайно, неабияке. Можу сказати одне, в мене найголовніше напруження було в тому, що я розуміла, що сісти на ваше місце я, мабуть, не ризикнула, тому що ти почуваєш відповідальність за автомобіль, за саме ту людину, яка навчається. А як ви, Олександре, почуваєте себе в професії журналіста? Я навіть не зверну увагу, що я журналіст. Я так тримаю мікрофон. Я думаю, що якщо я не буду інструктором, то спробую себе в іншій ролі, можливо, журналіста. Тобто обмін майже вдалий. Так, да, сьогодні передача, ми помінялися місцями. Можу сказати одне, що за кермом почуваєшся себе не настільки впевнено, як досвідчений автоінструктор. А от цією місією збиральника фішок я можу впоратись абсолютно без проблем. Які плюси в цій професії? Плюси – це кожні два місяці у тебе 10-15 знайомих, друзів, товаришів, які виходять, які прийшли до тебе з нульової підготовки, нічого не вміли, да, такі маленькі діти, і виходять від тебе професійними водіями. Ти потім їх бачиш на дорозі, і ти десь отримуєш внутрішнє задоволення, що це твої діти, які стали справжніми водіями. Які ж мінуси? Постійне навантаження на дорозі, яке відбувається, тому що тобі треба приймати рішення і розуміти, що може зробити учень. Тобі треба прогнозувати ситуацію, як можуть повести себе водії в тій чи іншій ситуації. І в кінці робочого дня ти трохи такий стомлений, наспілкувався з учнями, все, ти приходиш, і це ось така, це є такий мінус.
Олександре, а є такі водії, які випустились, і бачачи, яких на дорозі ви починаєте приймати крайні правіше? Ви знаєте, мені колись дуже давно один директор сказав таку річ: чим більше я випускаю людей, учнів, тим менше я ходжу по пішохідних переходах. Я все роблю, щоб наші учні виконували правила дорожнього руху. Ми їх мотивуємо, ми їм даємо додаткові лекції, тому ми сподіваємося, що жоден наш учень не порушує ті правила, які можуть призвести до травмування або загибелі людей. Це найголовніше. Ці тренажери для чого вони? Відпрацювати техніку руління, відпрацювати техніку перемикання передач, а все, тобто те, що можна зробити на автомобілі, який нікуди не їде. Автомобіль, який кудись їде, ми вже сідаємо в автомобілі, безпосередньо там вивчаємо. Найголовніше питання: хто перевіряє навички і знання інструкторів? Як часто це робиться? Сьогодні, на жаль, щоб стати інструктором, багато вимог не пред'являється. Тобто, якщо ми порівнюємо Європу і світ, то в Україні стати інструктором найлегше, тому що треба мати стаж 3 роки, скласти іспит в сервісному центрі на як звичайний іспит по правилах дорожнього руху і показати, наскільки ти вмієш їздити. І після цього ти можеш бути інструктором 5 років і кожні 5 років проходити таку процедуру. Якщо ми кажемо про Європу, то це обов'язкове навчання і воно може тривати від 2 місяців до 2 років. Це дуже дороговартісна послуга, і інструкторів вчать більш досвідчені майстри, які їх вчать вчити. Психології, методиці навчання, посадці, управлінню, читання дороги. Тобто ті вправи, які, наприклад, я сьогодні тобі показував, да, зав'язаними глазами, вони приходять вже з великим досвідом. І ось саме таким досвідом діляться майстри, які вже 20-30 років за кермом навчають. Тому хотілося б, щоб в Україні сьогодні створили такий центр. Ось такою складною і відповідальною професією ми познайомились сьогодні. Автоінструктор щодня готує людей, які будуть відповідати як за свою безпеку і життя, так і за безпеку і життя оточуючих. Я вам пропоную обирати найкращі професії, а познайомитись з кожною з них ви зможете разом із рубрикою «Професія зсередини». Друзі, зараз ми будемо знайомитись іще з одною прекрасною професією, саме майстрині, людина, яка створює власними руками такі прекрасні вишиванки, хоча це не одна її професія. Адже сьогодні у студії, як і обіцяли, Ірина Олонічева, член фотоспілки художників України, фотограф, лялькарка, дизайнер одягу. Доброго ранку, Ірина! Доброго ранку. І всім хто нас дивиться. Одним словом, мені здається, оці регалії можна було продовжувати ще. Адже кажуть, талановита людина талановита в усьому. Доброго ранку, ми раді вас вітати в нашій студії. Я, от чесно, навіть не міг визначити, з чого ми будемо розпочинати вас розпитувати. Розказуйте нам, от як взагалі, чому саме от ці справи вибрали, як до цього йшли, нам дуже цікаво. Ну, взагалі-то це справа така не хитра, але дуже, дуже така, я на російській мові буду, така трудоемкая, да, то есть вот она очень много времени занимает, вышивка сама, и ну, в ней можно проявить себя, то есть от рисунка, от подбора тканей до подбора фасона и уже прямо по сути уже исполнение, вот как раз вот тут везде это и есть творчество. Ви ще й художник, і наскільки ну, я да, знаю, щоб ділячи вишити картини масло. Так, да, і вишити картини, і фотокартини, і писані картини маслом, да, это все есть. Поэтому мне легко было создавать рисунки для современных вышиванок. И вот они начали получаться, людям начало, ну, нравиться людям, и тогда вот дело пошло как бы собой. Сначала, само собой, да. Сначала я сама вышивала, но
был очень громадный спрос, и я начала учить других. Причем учить, пожалуйста, всех, кто хочет. Бесплатно. Я люблю раздавать все свои знания. Нічого собі. Ви часто є, може, Саша не знає, трафарети так продаються для вишивки, там різні картини або вишиванки. Тобто можна сказати, що ви цей трафарет, оцей малюнок, дизайн розробляєте повністю, створюєте саме? Так, повністю, вручну. Ті трафарети, які ви бачили в продажі, вони в основному для вишивки крестиком. А крест, вишивка крестом – це, да, наше національне, але не только один крест у нас глади, а вот мне больше нравится в технике глади, особенно художественной глади, где можно применить полную свободу своего воображения, нарисовать любой рисунок и тут же перенести его, и тут же вышить его, подобрать ниточки, и тогда он становиться таким дуже багатим і впечатляющим. Да. Дивіться, ми говорили про те, що вишиванки вони мають свою силу, там, таку сакральну, таку духовну. Якби. І кожна майстриня, яка створює вишиванку, вона туди закладає якийсь сенс. У вас присутнє таке, чи ви лише там з точки зору? По своєї суті, якщо чоловік, жінка вишиває, то вишивають тільки добрі люди, тому що люди, у яких там щось в душі не так, або вони обіжені, вони не можуть до кінця довести це. Вот це вже замечено, і якби так, от у нас залишилися в нашій студії самі такі терпеливі, добрі, і як-то сама природа підібрала от людей, які по своїй суті очень гармоничные. Поэтому, да. Є багато різних малюнків, дизайнів, але все ж таки, вишиванка, чи це обмежений досить простір, чи з кожної, із колекції в колекції ви додаєте щось нове, якісь нові кольори, там, нові малюнки, фактури, тканини? Ну так, от ви вже говорили в своїй предыдущій бесіді, що вишиванки діляться на геометричний рисунок, цвіточний і абстрактний, так, какой-то. Я все-таки перевірю цветочного рисунка. И то, что мы видим в природе, оно нас вдохновляет. Картины художников, например, тоже вдохновляют. И я остановилась именно на цветочном рисунке. И, конечно, с коллекции в коллекцию все совершенствуется. И самые рисунки разнообразные, и фасоны, то есть я работаю более смелее уже, да, вот так, потому что тоже себя ограничиваешь, а пойдет, не пойдет, понравится это или нет. И я поняла, что да, если делать одежду какую-то интересную, чтобы она немножко даже, может быть, шокировала, вот как-то соединение несоединяемого, вот какую-то вносить нотку своеобразную, которая идет от тебя, например, да, тогда она больше нравится. Це якраз про те незвичне, як ми говорили, як вперше там спробували одягнути джинси під вишиванку, і це було таке вау. Ось, будь ласка, дизайнер джинси. Так, кінець джинси. Так, і, крім рисунків і форми в одежді, звісно, різні техніки вишивок. От у нас такі техніки є, які давно примінялись в Україні, але були успішно забиті. А тепер ми це все відновлюємо. Наприклад, англійська техніка вишивки, французька техніка вишивки, от використана якраз на цій вишиванці, де маленькі точечки такі, бачите? Це називається французький узілок. От він заповняється пространство точечками, і тоді не треба все внутрі заповняти, а вона придає таку ажурність якусь. От цьому ми вчимо. Але я отак почув, з вашого дозволу, французька техніка, англійська техніка. Вишиванки. Вишиванки, друзі, вишиванки. Це круто. Так, ні, наші бабушки використовували цю техніку. Бісер, наприклад, теж, стеклярус, вони використовували це. Нам кажеться, що тільки крестик. Ні, було дуже багатобразие технік, які потім чомусь як-то зараз згадуються тільки ограничені. Хоча там і вишивка золотом в прикреп, наприклад,
ну, это великолепная вышивка, богатая вышивка для богатых вельмож когда-то было. Вот это мы все сейчас восстанавливаем. И даже сейчас мы учимся новой технике плетения иглой, где трудно даже понять, что это вышивка. Ну, вот, например, я могу вам показать даже. Да, вот плетение иглой, например, вот такой тип вышивки, где вот ее некоторые хотят рассматривать, просто рассматривать и трогать пальчиком даже, потому что она настолько необычная, и в одежде она необычно смотрится, и вышивается она на больших пяльцах, которые даже есть напольные такие пяльца, настольные большие, которые прокалываются одной рукой, а оттуда иглу подается другой рукой, то есть это уже, ну, такое более сложное, но оно настолько интересно и увлекательно, что если я даю клич девочкам, ну что, будем учиться, например, плести иглой, да, все хотят, да, все хотят, потому что и для себя они хотят, и вот для того, чтобы участвовать в нашей творческой мастерской, и это идет на ура. А, ну, я хотів одразу так в контексті запитання, а хлопці серед ваших учнів були? Хоча б один, можливо, колись? Самий головний хлопець був в моїй житті, це мій папа, який мене навчив вишивати. Круто. Не мама, тато. А папа, который тоже был очень творческий, и он играл в театре в то время, когда это была, ну, новинка после войны, как бы, и рисовал, и он мне первый показал, как вышивается. Я даже не успела у него спросить, откуда он это умеет. И потом, когда-то давно, еще в 90-е годы, я создавала малое предприятие, тогда было, и у нас тоже было предприятие по вышивке, то он был главным моим работником. А, тобто ви тата взяли на роботу? Да, да, вот так вот было, он уже был пенсионер, но он вышивал, ну, мама тоже вышивала, но папа вышивал лучше, у него гладь ложилась ровнее, он, ну, наверное, сказывалась творческая такая душа и художественные навыки, которые у него были. Ну, и він добра людина, швидше за все, адже ви сказали, що тільки добрі люди можуть вишивати і закінчити вишиванку до кінця. Це важливо, але от ви так сказали за тата, я одразу згадав за свою маму, коли в певний час в неї було 3 сини, ну, тобто ми, і вона нас, синів, вчила вишивати хрестиком. То я навіть пам'ятаю, але я не можу сказати, що я дуже погана людина, я не вишив там вишиванку, але от я от пам'ятаю таку серветку невеличку, я там подолав. Так, так, ну, наверное, просто чуть менее терплячий, да, от можна так сказати, тому що це требує, звісно, більшого терпіння і, як би, ну, да. Тут треба терпіння, дійсно. Ну, а День вишиванки – це досить таке нове свято, можна сказати. Чи підтримує вся ваша родина саме День вишиванки? Чи це є для вас святом? Чи ви просто щодня можете себе одягнути і навіть не думаєте про те, що є певний день, коли це потрібно робити? Ну, тобто, після того, як у мене з'явилася творчеська мастерська по вишивці, звісно, вся моя сім'я цим живе. Во-первых, мой зам, як би так, це моя дочь, да? Она является моделью, и она ведет наши магазины, интернет-магазины. И действительно, вот вышивка уже заняла большое пространство в нашей жизни. Мой муж, конечно, и не носит вышиванки. Он говорит, что ты создай мне такую вышиванку, которую бы я хотел. И все время просит, как бы. У вас уже даже стимул. На кінець чоловіку сподобалась вишиванка. Он очень просит, он любит динозавров, вот он втекает. Нет, ну это ничего такого. Аж страшно, даже динозавра можно вплести в рисунок, в вишивку. Это, ну, это может как раз является чем-то таким. Пам'ятаєте, жартівлива теорія, чому вимерли динозаври? Бо українці їх заставляли робити, ну, там, працювати на полях, і вони просто не витримали. Тому, в принципі, можна їх запечатлеть вишивки тепер. Динозавр там з плугом на фоні. Ну, це саме наш етнічний малюнок, так? Запряжений. Но мужчины уже звонят и спрашивают, или у нас нет мужских сорочек вышитых. Но, конечно, нужно сделать, если их сделать, то я приверженец чего-то нестандартного, поэтому вот уже рождаются у меня идеи вышиванок мужских, нестандартных, необычных, и где-то, я думаю, что пару месяцев и уже первые будут в готовом виде. Вы створите коллекции.
де є елементи вишивки. Це не тільки вишиванка, це може бути сукня, це може бути пальто. І на кожній речі присутня вишивка, так саме от українська. Скільки створюється взагалі така колекція? Тому що, напевно, пошити одну річ – це не так довго, а ось оздобити її – це займає час. Да, в нас, ну, звісно, якщо багато вишивки, наприклад, ось це плаття, я вам покажу, воно вишивалося 4 місяці. Одна женщина его вышивала. Сейчас я его покажу вам. Вот, например. Сейчас я так переверну. Вот такое платье. Завышито, оно так вот, видите, очень много вышивки, художественная гладь, переход. 4 месяца. 4 месяца, да. То, ну вот это заказала как раз... квартал. Японию. Да, это платье ушло пару дней назад в Японию. Украинка, которая там живет. Значит, можно это подобрать? Да, она заказала себе вот такое платье, которое вот очень хотела. Мы с ней узгоджували малюнок, да, вот этот. І вийшло, в общем-то, вийшло, і красиво вийшло. Ну, це якраз той момент, коли ми говоримо, що вишиванка – це дуже особлива річ, це от спеціально під людину, під її такі емоції, під її... Ну, я от, якщо ми говоримо в контексті вишиванок, завжди чогось, ну, провожу таку асоціативну лінію, ну, там, з вишитими рушниками. Це ж теж частинка, ну, от, того ж самого, того ж і звичаєвого такого права, і є обрядовості українців, коли от, наприклад, ну, так само є ж традиція, коли дівчина собі на весілля повинна була вишивати сама рушники. Ну, тобто, це настільки близько для... Для нашего народа, что... Да, и не все рисунки, которые использовались на рушниках, разрешалось использовать на сорочках. Например, о, маки те же. Да, мак такой цветок, он, конечно, красивый, но он очень спорный. Его обычно, вот, ну, когда траур какой-то, да, да, поэтому да. Я практически маки не использую, вышивки для тела. Вот, для светлой доли, для такого. Да, да. Если скатерти, если какие-то салфетки, да, пожалуйста, это приемлемо, но для одежды бажано, нет. Так? Нет, нет, я ее не использую. Прикраси також ви ручної, створюєте, да, ручної роботи, хендмейд, власноруч, так, створюєте. Сказали три різних слова про одне і те ж, круто. Чому б ні? Щоб всі почули і зрозуміли, що в мене саме такі прикраси хендмейд, які створили ви і у вас. Чи мають вони теж етнічне походження, чи це вже ваш дизайнерський погляд? Ні, звісно, звісно, не можна відкинути то, что наработано нашими предками. Да, мы, конечно, смотрим. Это, ну, у них идей куча. Некоторые воплощенные, некоторые мы чуть-чуть доводим до современного уровня. И не надо никуда ходить, посмотреть, что творили наши предки, и там все есть. Мастерство. Да, да, конечно. Но в то же время мы хотим двигаться вперед и как-то изменять. Почему нет? Мы же живем в современном мире. И полностью, да, надо хранить свои истоки, надо ими восхищаться, но и надо немножко менять. Когда-то и нас вспомнят, и мы станем какими-то, вот наши вышиванки, истории, да, частинной истории. Вот я вот как бы приверженец этого, чтобы все творить, менять по-своему, добавлять свою частичку и души, и современности, и какого-то новых навыков, ведь и ткани стали другими, и нитки другие, есть металлизированные нитки, которые великолепно вплетаются в вышивку, да, шелковые с блеском, шелковые с переходом, которые облегчают момент вышивки, например, когда не надо уже подбирать тона, прям ниточка вся идет с переходом. Это уже есть, и мы это используем. Справді, коли людина знає своє минуле, то вона здатна створювати своє майбутнє. Да, да, тому нам потрібно берегти наші традиції і, звичайно, продовжувати їх в нових дизайнерських рішеннях, але завжди пам'ятати, що в нас є наші традиції, наша вишивка, наша вишиванка, наші прикраси і наша чудова історія. Я нагадаю, в студії була Ірина Олонічева, дизайнер одягу, член фотоспілки художників України, фотограф, лялькарка та художниця. Що ж, ми за мить повернемось, подивимось відеокліп і одразу зустрічайте у нас у студії. Буде інший гість, буде Богдан Травінський, і ми поговоримо про Дні Європи в Україні, зокрема у Вінниці, і, звичайно, продовжимо тему вишиванок. Ми скоро повернемось.
Это нечесний хлопець, бітанга. Татко добрий, музика там грає файно, йо. Уже всі звізди зазорялись, чека на мене там Іванко. Учері крутила, щоб усім любила, цвіти чувоненьке мамчиня. Шварища реченьки, шимбала фененька, адік на кіпця фіня. Айно пустіття, я не філю, мене чекає вже біля села. Я знаю там, я не чесний бітанга, він мене може не раз і не два. Айно пустіття, я сьогодні тусую, ніч не студена і я не мала. Айно пустіття, або я піду з оболок, оболок, оболока. Пустиня. Ні. Пустишня. Дівчина я, на голові хустина, очі як вулина, у хлопак тече слина. Квіти то пусте, я від цього втомлена, хочеш дещо покажу? Йо, випій води, прийшов сюди, крути спід ніг, у нас іде дим. Не будь пусій таким, танцюй, поки молодий, ти нога молока. Чуєш, танцюй, бо або забіжи з оболок, оболок. Оболока, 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 натаче дорога, оболока, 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 дівко, що дума робила, усі поломила. Ей, дівко, що дума робила, усі покормила. Усі покормила. Як і обіцяли, другий гість у студії, а саме Богдан Травінський, наша вінницька зірка, співак. Доброго ранку, Богдан. Доброго утра. Доброго ранку. Я завжди отак вітаюся з мужчинами. Я привстала, але не можу. Друзі, ви знаєте, це той момент, коли гість приходить у студію і лише присідає на таке крісло. І ну, таке одразу побажання там від ведучих. Можна навіть музичний кліп ділити на половинку екрану і одразу показувати включення студії, що відбувається тут. Тому що вже класний настрій, вже класні розмови, класні жарти. Це от дуже супер. Ну, привіт. Ми обіцяли нашим телеглядачам, що ми поспілкуємося про Дні Європи, про виступи наших місцевих зірок і так далі. Ну, і, звичайно, хотіли б теж ну, поспілкуватися з тобою про музику, про твоє музичне життя, про пісні, як взагалі до цього там дійшов, чому вирішив будувати саме цим. І ну, от, давай, розпочинай. Ну, що найцікавіше от, саме в музичному плані? Ну, можливо, давай чи з Днів Європи почнемо. Знову ж таки, я от заплутався. Давай почнемо. Богдан, ти змінив окуляри, так? Так, клас, замітило. Так, це було такого помаранчевого кольору, зараз стає прозорі. Ну, Богдан Травінський, він завжди в тренді, ну що ж. Ні, він просто знав, що в попередньому кліпі показували дівчину, на неї були такі, ну, окуляри. А, до речі, якраз у Богдана такі були раніше окуляри. Підготувався, так, підготувався. Отож, про виступ
Дні Європи. Окей. 19 травня буде виступ, буде виступи по всій Вінниці, але я саме буду виступати і біля літнього театру. Друзі, приходьте, якщо хочете подивитися на Богдана Травінського, на його нові окуляри і послухати, як він співає, будь ласка, приходьте. Да, на самом деле будуть много виступлень, будуть вот і возле літнього театру, вечером будуть з оркестром, я буду петь, это тоже, по-моему, в парке, потом в скайпарке, приходите в скайпарк, така небольшая реклама. Це в один день все? Да. Да. Слухай, справжня зірка в один день там з часу дня, три корпоративи. З часу дня, да. З на часу всю дня до, про чому так? З часу дня до практично вечора будуть виступлення. Так що я думаю, що один із вас по-любому мене увидить. І ви теж приходите, ребят. Дякую, ми прийдемо. Нарешті напросилися, так? Ну, як мінімум, якби можна було там змоделювати швидко там програмку якусь таку, знаєш, на телефон, яка б відслідковувала виступи Богдана Травінського. Геолокація. Треба його Apple ID, треба його знати, так? Знаєш, де iPhone. Скайпарк, друзі, пішли слухати. Про що співати будеш? Много про любов. Ну, звісно ж, і про радість, про хороші емоції, про класне настроєння. Співати? Буду дарити хороше настроєння людям, щоб вони в цей день чувствовали тільки радість і заряджались хорошими емоціями. Круто. Чи будеш свої вже пісні співати? Чи раніше ти співав кавери? Ну, дуже круто, ти і сам це знаєш. Ось. Але зараз тебе вже... Мені приємно, говори. Можна, да? Дуже гарно ти співаєш, так круто взагалі, я не знаю. Коли Інеса говорить, то неважливо, що це вже приємно. Так, от, я не знаю. Ось, і зараз тебе вже є свої пісні, які ти сам пишеш. Будеш співати саме у місті для вінничан свої вже пісні чи кавери? Возле літнього театру і взагалі пару выступлений будут там, где будет авторские, чисто авторская программа, будут и украинские, и русские песни мои. Вот. А твои песни, зокрема, про что они? Они про хорошее настроение, про любовь. Тобто, а можешь нам продемонструвати зараз? Може частинку, частинку своей песни. Ну, это дуже круто завжди. Окей. Такое сутричка. Це медіатор треба такий там чи як там тональний. Ні, все хорошо, там тумблер просто от є. Ну, фрагмент із моєї останньої пісні. Я потребую її, називається пісня. Її багряне волосся з розуму зводить мене. Це почуття відчуваю, ніколи не мене. Очі її немов небо, небо, коли світанок стає, настає. Я потребую її погляд, я потребую її. Вау, клас, така романтична пісня. Ну, я так одразу, я чогось очікував продовження, значить, по-любому треба прийти і послухати, як це відбувається. Ось. Є друзі, які тобі допомагають там, писати музику, як це відбувається, процес творчий? Да, у мене є мій колега, з яким ми працюємо над аранжировками. Музику і слова я пишу сам, а над аранжировками ми працюємо вже разом з моїм колегою Олександром Гертіхом. Олександр Гертіх. Здесь фотка такая. Оп. Да. Мы работаем достаточно уже долго. Мы подготовимся наступного раза. Достаточно долго и мне нравится то, что у нас одинаковые посылы. Вот я только подумал, а он уже делает это. Я говорю, Саш, вот здесь, короче, вот нужно по-любому будет вот такую движуху фейт поставить, а он уже вот ставит, уже прямо ставит. Я говорю, а что ты делаешь? Так я ставлю. Ага. Круто. То есть настолько вот быстро мы ловим друг друга, и это очень классно. Это в творчестве безумно просто классно. Вот. Ну и там также в Винницкой студии, пока что здесь в Виннице, свожу и там мастерю уже песни. Супер. А когда написал первую свою песню? В 14 років. Я такий думав. Це той самий випадок, коли починаєш і тебе продовжуєш. Я впевнений, що потребую її, це нова пісня, так? Але мені здається, під такими якимись попередніми думками, під таким впливом ти писав першу свою пісню.
Наверное. Ну, а наверное. Знаешь, как там? Одна из первых моих песен, между прочим, была про папу. День рождения папы называлась. То ты ломаешь стереотипы сразу. Да, ну типа не про любовь. Не разделенных. Я написал папе и подарил ее, когда мне было уже 15 лет. Вот, и... Ну, папе было очень приятно. Папа, конечно, первое мнение папы там по поводу некоторых слов, там что-то такое, как стихи вот эти первые юношеские. И папа такой... Типа, ну... И не образил. Но потом еще раз послушал и заплакал. Ага. Потому что это было настолько искренне и настолько... И сейчас, до сегодняшнего дня, прошло 9 лет почти, и папа слушает эту песню каждый раз на свой день рождения и практически плачет. Це справжній такий подарунок на все життя, так? Тому що якщо з кожного року слухається пісня таку відверто, то і безперечно йому приємно. Конечно. У нас не вперше в студії артист, співак, виконавець. Ти сказав, що 9 років назад ти написав цю пісню. Ти вже співаєш давно. Часто люди отримують якісь інші професії, так? І потім звертаються до творчості. Ти з дитинства був творчий. Да. А саме. Взагалі десь ще працюєш? Чи от? Суто музика, творчість і так далі. Музика, творчість. Працюю по професії, якби зараз, в даний момент, в розважальній програмі концертної там «Радуга». Це з оркестром «Вінбендом». Ну, це якби така... Ну, тобто, це той випадок, коли твоє хобі, твоя любов до музики є твоєю професією. Да, так, ну, да, то, супер, да. То це не те, що пазлики склалися, тут просто ідеальний варіант. Я, до речі, коли спілкувалася з Богданом, ми з тобою переписували щодо там ефіру, я бачила, що генеральний продюсер 1+1, зокрема Вікторія Лезіна, в своїх сторіс, я до неї теж просто підписана, в своїх сторіс написала про те, що як приємно, що наші вихованці зростають, так? Ти учасник «Голосу». Чия думка для тебе є важлива і що для тебе, коли тебе от такі люди підтримують і роблять компліменти? Це безумно приємно, теж, коли побачив, ну, дуже від душі було це побачити, і приємно, що пам'ятають, і от, що упомянули мене в цьому, це дуже круто. Конечно. Чи спілкуєшся з кимось, з тренерами, можливо, чи залишились контакти після «Голосу», адже наш вінничанин Володимир Завадюк там теж. Сейчас, на данный момент, поменьше уже общаемся мы. У каждого, наверное, свои какие-то вопросы жизненные, да. Но, в общем, мы поддерживаем нормальные отношения. Хоть редко, наверное, но там можем редко. Ну, таке ще запитання, ну, більш по творчості. Що надихає? Можеш навіть кілька таких. От моя улюблена рубрика – це топ там 3, топ 5, там от скільки хочеш там позицій. От що надихає? Людину, яка, ну, митця, людину, яка… Я думаю, так от скажу. От топ 3. Давай, топ 3. Ну, воно в разному порядку, це не то, що там ну, по пріоритетності, інші, але, да, так, просто так. Перше – це… Ну, вдохновение всегда это была определенная муза, да, это любовь наша, да, наши переживания какие-то внутренние. Второе – это здоровье близких, когда все хорошо, тебе прекрасно на душе, и тебе… Как раз и песни про хороший настрой, я уже разумею, да, я звезло, да. И третье – это для меня очень важно, я не знаю, как для других, но это когда наблюдаешь за прекрасными краевидами, там, допустим, где-то, или в горах, то ли море, океан. Я не был, конечно, там еще, вот, но мыслями там. Вот, ну, когда ну, ты видишь, природа, когда там, ты видишь природу, когда ты видишь прекрасное, вот тогда тоже вдохновение безумно просыпается. Супер, це круто. Дякуємо тобі, Богдане, що ти сьогодні завітав до нас. Дійсно, класна така надихаюча розмова, легка, жартівлива, особливо поза кадром, адже ми не можемо це сказати в кадр. Друзі, ми продовжуємо, зараз буде наступна рубрика, а ви, звичайно, завітайте на День Європи у Вінниці, саме буде грандіозне свято, і частинкою, зіркою цього свята буде саме Богдан Травінський. Ми прийдемо, приєднуйтесь, так? Все, дивимось рубрику. Ми скоро повернемося. Цього тижня у батьківському чаті обговорювали, чи варто лікувати молочні зуби. Я
молочні зуби потрібно лікувати одразу, тому що потім є проблеми із тим, щоб дитина розмовляла гарно, і потім інші вже немолочні зуби, які розвиваються, вони мають ті самі проблеми і навіть гірші. Так, да, обов'язково. Інфекція розпространюється. Да. Потрібно лікувати, і це все дуже просто пояснити. Чому? Тому що під молочними зубами у нас мають прорости постійні. Якщо раніше часу у нас вилетить молочний зуб, тому є дуже велика вирогідність тому, що постійний зуб він може рости не в правильному напрямку. Або якщо дуже швидко видалити молочний зуб, то може бути травматизація самого зачатка постійного зубу. Тобто це все несе дуже великі функціональні ортодонтичні наслідки. А взагалі лікувати потрібно, по-перше, це навіть і естетика, і функціональність, тому що дитині потрібно добре пережовувати їжу, а дочекатися постійних зубів і не пережовувати – це якось неправильно. Вже двох ми віднянчили, не стикалися дуже з цим. Ми чули про таку проблему порчення молочних зубок, але ми також нею не користувалися, тому щось радити. Знаємо досвід того, що серебрували, нічого не допомогло, ще гірше зробило нашим друзям. Тому якісь такі, скажімо так, ні того питання ми його не рішаємо. У нас проблеми просто такої не було, тому ми лічного питання не маємо. Спочатку треба порадити з лікарем. Якщо лікар скаже, що необхідно, якщо є користь для того, щоб лікувати зуби. Хоча молочні, я не знаю, напевно, може і не треба, але треба з лікарями. Лікарі можуть сказати точно, потрібно чи не потрібно. Тимчасові зубчики потрібно лікувати. До цих пір ходить просто-напросто серед батьків, що там немає нерва. Будь-який орган, який росте, який розвивається, він супроводжується нервовим волокном, супроводжується кровоносними судинами. Точно так само молочні зубчики можуть боліти, точно так само нерідко бачити, можливо, бачать в місті діти і підпухають, і гнійні запалення, які супроводжуються і високою температурою. Тобто запускати в будь-якому випадку це не треба. Нелікування молочних зубів може привести до того, що буде каріс виникати або ще якісь захворювання і на самих зубах, тобто на постійних, і знову ж таки періостіти, флюси. По останнім даним, каріс контагіозний, тобто мається на увазі, що він передається. Починається змінний прикус 5,5-6 років, починають рости постоянні зубчики, вони в цьому запальному процесі ростуть, знову ж таки, на постоянних зубчиках може також розвиватися каріс. Тут треба ставити просто на вагу наше фізичне здоров'я ротової порожнини і психоемоційний стан дитини. Тобто, якщо там малесенька точечка, ми зараз цю дитину прив'яжемо, допустимо, чи будемо утримувати, насильно проти її волі лікувати, це дитині не сподобається, в майбутньому просто-напросто може з'являтися ще більше проблем, і дитина не буде, вона буде рости, але рот не буде відкривати просто-напросто стоматолога. Шановні друзі, наступна рубрика про мовні смаколики. Мова знай. Дивимось. Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі Вінтера. Українська мова багата на крилаті вирази чи вислови. Як же правильно? Саме це ми зараз з вами і з'ясуємо. То як треба казати – вислів чи вираз? Про це ми запитали у вінничан. Вислів? Вислів. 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 Вираз. Ні, висловився. Вислів. Вираз. Вираз чи вислів? А теж від контексту. У російській мові на позначення цих понять є слово «вираженіє». А в сучасній українській літературній мові слова «вираз» та «вислів» розрізняються за значенням. Запам'ятайте. Вираз – це вияв настрою, почуттів на обличчі. Наприклад, упізнай брехуна за виразом обличчя. Народна творчість. Вираз обличчя має відповідати конкретній ситуації з підручника.
Математики теж використовують іменник вираз, числовий вираз, порівняння математичного виразу та числа. Тепер про вислів. Вислів – це фраза, репліка, мовний зворот. Тому з уваги до цього треба казати «Українська мова багата на крилаті вислови». Ще приклади. Мудрий вислів зрозуміє лише мудре серце, бо тільки воно здатне відрізнити істину від гри банальних слів з інтернет-видання. До неоціненних коштовностей українського фольклору належать прислів'я та приказки, короткі влучні вислови з підручника. Думку чи міркування, передані стисло, теж називають висловом. Наприклад, за висловом Ліни Костенко, кохання – це натхнення душі. Закріпимо. Вираз – це вияв почуттів на обличчі. Вираз щастя, вираз спокою на обличчі. Вислів – це репліка. Крилатий вислів, влучний вислів. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз насолодіться неповторними українськими словами, якими можна замінити свій суржик у щоденному житті. Бриніти. Що означає це колоритне українське слово? Що чи хто може бриніти? Розібратись у цьому нам допоможуть маленькі експерти. Дзвоніти. Грати на музикальному інструменті, бринці. Не знаю. Дзвінки. Здавати громкі звуки. Бриніти. Гратися. Багато чогось говорити. Бриніти – це говорити і швидко кричати. Бриніти – звучати. Бриніти – лунати. Дзвоніти. Бриніти – це бити. Дзвончати. Ми поважаємо думку наших маленьких експертів, але звернімося до словників. В українській мові слово «бриніти» має кілька значень. Утворювати дзвенячий протяжний звук, дзвеніти, бринять, тобто дзвінко звучать струни, шибки, пісні, бринить, тобто дзищить комар, бджола, бринить або дзюрчить струмок, вода. Квіти, плоди яскраво вирізняються своїм кольором, коли цвітуть. Дозрівають, тобто бринять. Бринить або блищить роса. Надзвичайне слово. Бринить має декілька нюансів, відтінків. По-українському кажуть, орел бринить. Це означає, він високо, ледве видко. Бринить. Ти розумієш? Можна сказати, айро бринить. А от іще кажуть, сніжок бринить. Це як він випаде, а тоді зверху, в повітрі, ледве примітний такий, бринить. Розумієш? Або кажуть, думка бринить. Це так треба розуміти. Тільки-тільки береться, вона ще не ясна, бринить. Спів бринить. Це, наприклад, в степу далеко, ледве чутно пісню. Бринить. Губа бринить. Так на селі кажуть, аж губа брини так цілуватися хоче. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі. На вас чекатимуть нові мовні смаколики. Друзі, ну жарти жартами, але насправді мене завжди захоплювали люди, які настільки професійно володіють мовою. Я завжди, от, ну, якщо бути вже до кінця відвертим, я завжди захоплювався філологами нашого університету, адже особливо викладачі.
Вони це безпосередні носії, вони безпосередні показники особисто для мене, і це дуже круто, згодьтесь. Я впевнений, що мене підтримують, як я впевнений, абсолютно всі люди, які навіть сьогодні одягли вишиванку, які сьогодні, не лише вишиванка є символом нашого патріотизму, нашого такого українського духу, але навіть мова – це перша ознака, я думаю, так? Звичайно, наша мова. До речі, якщо ж повернутися до вишиванки, то зараз в тренді, і навіть не зараз, там, я не знаю, 2-3 роки тому з'явилися автовишиванки, коли навіть почали зображувати принти ось і наші етнічні на автомобілях. І, до речі, замовлення отримували наші українські виробники не тільки в Україні, а й за межами і в Німеччині, так, за кордоном. Друзі, так, в Британії. Це теж дуже популярно, особливо з початком дій в зоні АТО. Але, друзі, ця традиція залишається. У нас є ще одна традиція. Якщо ви дивитесь на годинника, там 8:30, це означає, що ми передаємо слово нашій колезі у студії Юлії Вознюк. Доброго ранку, на часі новини. Щороку у 3-4 травня в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. Його засновник – студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк. На це дівчину у 2006 році надихнув одногрупник, який постійно приходив на заняття у вишитій сорочці. Сьогодні у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі розпочнеться регіональний фестиваль «Просто неба» – «Вишиванка-фест». Про це інформує прес-служба Вінницької міськради. Захід проводять з метою національно-культурного відродження. До участі запрошують студентів із вишів та всіх небайдужих вінничан. У програмі – бойовий гопак, виставки народного мистецтва та майстер-класи. Фестиваль супроводжуватиметься українською музикою у виконанні творчих колективів та солістів навчальних закладів. Родзинкою свята стане виступ фіналіста «Голосу країни» Олександра Онофрійчука. У День вишиванки вінничан запрошують на перегляд фільму «Спадок нації». Крім того, відбудеться виставка вишитих виробів та лекція на тему «Вишиванка в наш час». Запрошують усіх охочих. Початок о 18-й годині на вулиці Ботанічній, 15. Ось уривок фільму «Спадок нації». У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відбудеться погашення тематичного конверта та відкриття виставки вишиванок. До свята «Укрпошта» виготовить штемпель із написом «Всесвітній день вишиванки», який діятиме протягом доби. 2000 екземплярів розповсюдять поштовими відділеннями міста. Вінницькі волонтери передали 15 тонн продуктів для переселенців, які проживають у Світлогірській лаврі. Активістами доставлено 7 тонн картоплі, 2 тонни яблук, зерна, гороху і 3 тонни борошна, цукру, соняшникової олії та консервацію. У зборі гуманітарної допомоги взяли участь парафіяни храмів Вінницької та Уманської єпархії, жителі Умані, Жмеринки та фермери. Вінницькі поліцейські з відділу ювенальної превенції до Міжнародного дня захисту дітей організували благодійну акцію, аби допомогти дітям-сиротам та таким, що опинилися у складних сімейних обставинах. До 25 травня збиратимуть іграшки, одяг, канцелярські приладдя та розвивальні ігри. Долучитися може кожен охочий. І про погоду. Сьогодні у Вінниці очікується 19 градусів тепла. Дощитиме. Наразі це вся інформація. Більше новин уже за годину. Дочекайтеся. Друзі, всім вітання, хто приєднався, всім вітання, хто сьогодні одягає вишиванку, сьогодні день вишиванки, і це свято, яке, я впевнений, охопить абсолютно усіх українців, незважаючи на те, в якому місці вони проживають, і навіть якщо вони не в Україні.
До речі, першим модником, який одягнув вишиванку під буденні речі, був саме Іван Франко. Він поєднав вишиванку з піджаком, і це ми можемо бачити навіть на зображенні купюри нашої гривневої. На 20 гривень, хто згадав, можете відтворити свої пам'яті. Типу, в кого є 20 гривень, то кого є 20 гривень, хто має таку валюту. Взагалі, Інеса у нас дуже любить показувати різні зображення. Вона планувала навіть взяти 20 гривень, але, ну, на щастя, в неї є, фотографія, одразу фотографія Івана Франка. Ось, я би сказав, то навіть, ну, малюнок. Отак, отак, друзі. Ну, приблизно так і виглядає, 20 гривень, ось, але трошечки більше зеленого кольору. Ми говоримо про те, що сьогодні, ну, дуже велике свято. І дуже важливо, щоб людина, яка одягає вишиванку, вона не просто слідувала моді, не просто от з якихось таких модних переконань, просто що це мейнстрім свого роду, і я одягну вишиванку. Важливо, щоб людина, яка одягає вишиванку, вона відчувала всю відповідальність поколінь, відповідальність таку, ну, історичну, можна так сказати? Ну, звичайно, так. Ну, є, так, напевно. Для мене особисто точно. О, і от віддавати от таку дань, знаєте, свого роду дань, дійсно, вишиванці. І всьому нашому українському народу. Ну, і є момент, є класний момент, тому що ми говорили про те, що наш народ, він дуже співочий, він дуже музичний, і тому зараз ми подаруємо частинку такої сучасної творчості для вас – музичний кліп. Hey!
До речі, друзі, сьогодні не тільки день вишиванки, а ще й день пульмонолога. Це лікарі-терапевти, які спеціалізуються на діагностиці та лікуванні захворювань дихальної системи. Також сьогодні день електрозв'язку та інформаційного суспільства. Усіх причетних до цього свята ми вітаємо і сподіваємося, що ви та ми всі будемо святкувати ваші свята у вишиванці, а ви підтримуєте загальноукраїнське свято День вишиванки. Звичайно, я згадав вчорашнього гостя, який дуже гарно співає, але в принципі він за освітою і за професією був електриком. Ось тому було б дуже логічно його привітати. Але дуже класно сказав наш сьогоднішній співак. До речі, класна традиція, класна кожного ранку запрошувати співаків. І вони будуть співати вам наживо у ваш телевізор, друзі. Ну, це буде дуже класно, але я не думаю, що так на своє йде кожного дня. Але, друзі, от сьогоднішній Богдан Травінський, він сказав, що в нього і робота, і хобі, і взагалі, і от стиль його життя – це музика. Я знаю, що таких людей багато, в яких от їхня професія – це є їхнє хобі. Але, тим не менше, є люди, які працюють на одній роботі, але взагалі їм подобається абсолютно інше. Тому наступна рубрика саме про таких людей. Дивимось. Привіт, друзі! Сьогодні ми з Вікторією Ніколаєвою знову продовжимо вивчати історію кераміки Поділля. Так, а саме ми будемо розмовляти про часи кінця 19 століття, початку 20-го. Саме в цей період гончарство на Україні мало певний розквіт. В 1913 році в Україні було 12 тисяч гончарів. Вже через 10 років їх кількість збільшилася до 15 тисяч. Найбільший розквіт це ремесло мало на Поділлі. Цією справою займалося 3 тисячі гончарів. Це була родинна справа і передавалася з покоління в покоління разом зі своїми секретами. Одним із таких осередків був Смотрич. Чим саме цікава була їхня кераміка, вона була в основному підполивляна, що було в цей час достатньо розповсюджено. Саме цікаве – це те, що був розпис на білому тлі. Посуд виготовляли в основному для інтер'єрів і для ужиткування в їжі. Миски, полумиски, банічки, збаночки, гарнятка, двійнятка – все. Але цей посуд був не для використання приготування їжі в печі. Смотрич – містечко Дунаєвецького району Хмельницької області, яке раніше було відоме завдяки гончарному цеху. На початку ХХ століття тут працювало 37 майстрів. В 1920-30-х роках їх кількість збільшилася до 60. У місті існувала школа української народної кераміки. Тобто почали розписувати його, оздоблювати дуже гарними візерунками і певними орнаментами. І сьогодні ми це будемо відроджувати і спробуємо відтворити один з малюнків саме епохи 19 століття. Спробуємо. Спробуємо. Для цього ми вже підготували тарілку. Ми зробили таку мисочку, покрили її білою глиною. І тепер нанесемо основні елементи, це ті, що нам потрібні саме на колі нанести. Це ми нанесемо кілька колових смужок і таку хвилясту смужечку. А далі вже будемо використовувати інші матеріали і робити це на руках. Смужки, вони були характерні фактично для всього краю Поділля. Так, так, так. У нас достатньо багато було і концентричних кол, і крапочок, і хвилячок. Це все ще йде з часів Трипілля, все повторюється і переходить, трансформується, переходить вже в наш час. Ну і починаємо відтворювати наш малюнок. Якщо раптом вийшла така ось клякса, як, наприклад, у мене, то нічого страшного, це все можна перетворити у малюнок. Я коли взяла оцю старовинну миску в руки, я зрозуміла, що я занадто хочу вималювати тендітно. Наскільки тут прості лінії, наскільки вони не тонкі. Да. Тут все дуже лаконічно, просто і, скажімо так, спокійно. А ми боїмося, ми хочемо зробити шедевр. Ну, так що я буду думати, що у нас все одно буде все добре намальовано.
Так, знімаємо. Все, так, тепер ми знімаємо нашу тарілку і вже будемо малювати не на друзі, на руках. А на руках. Так. У своїх роботах майстри користувалися технікою ріжкового та фляндрованого розпису. Прикрашали посуд яскравими рослинними орнаментами. Малювали й півників, павичів, птахів. Гончарі Смотрича не поспішали розвивати орнаменти. Їх цікавила краса тла. Тому середину здебільшого залишали незамальованою. Саме головний символ взагалі в нас на Україні – це дерево роду. Угу. От, тому ми його сьогодні і намалюємо, і воно таке несподіване, воно саме такого стилю Смотрича. Тут все достатньо просто, лаконічно і цікаво. З ягодками. І цікаво, так. Відтворити технологію ми не зможемо. По-перше, у нас немає тих матеріалів, які ми це робили. А чим вони малювали? Як вони деякі елементи малювались не грушками, а малювались саме пірічком. От у мене такий, дивись, цікавий інструмент, який схожий на пірічко. Ми будемо відтворювати, пробувати це зробити. Тому будемо наносити зараз зразу дуже схожу на цей барвник по технічним таким можливостям. Тобто після випалу він буде теж дуже схожий з такими розводами, півпрозорий. Ну, максимально, так. І будемо наносити його пензликами теж. А все інше ми будемо наносити крапочками, грушечками і пальчиками додатково. Пальцем, як ми вже спробували. Так, як ми вже цю крапочку зробили. Отут крапочку поставимо і починаємо наносити певні елементи. Народні майстри не думали над тим, щоб зробити занадто художні і охайні. Вони не робили миски на виставки. Вони робили миски саме для свого інтер'єру, для свого дому. Для вжитку. Для вжитку, для користування. І тому головне була символіка, емоційність, колір, форма тої миски, для того, щоб вона була зручна в користуванні. І робили так. Все дуже просто. От ставили звичайні крапочки, а потім ось пальцем. Їх розгазували, як це кому хотілося, як це хто бачив. Основне, головне – це колір і символіка. Таке дерево життя у нас сьогодні вийшло. По-особливому було приємно відтворювати цей малюнок, тому що Смотрич – це Хмельницька область, і я теж родом саме звідти. Тому дякую за такий неймовірний екскурс в історію. Будь ласка, на здоров'я! Дуже цікава професія, і вона дуже символічна, особливо в такий день, коли ми взагалі про такий патріотизм говоримо, про вишиванки. Ми рахували, скільки є пісень про вишиванки, не порахували, друзі, дуже багато є. І багато хто, навіть наше старше покоління, вони розуміють, що є такі пісні навіть, які їм співали їхні батьки, тобто взагалі наші дідусі і бабусі. Але не піснями єдиними. Ми сьогодні вас дивуємо, радуємо, цікавимо. Взагалі, знаєш, я от зловив себе на думці. В
Як би було класно, коли б у нас у студії хоча б декілька телеглядачів було. От буває такий момент, і хочеш запитати, друзі, як настрій взагалі? Крута ідея, давай запросимо якось. Одразу там поставимо там кілька стільчиків, і у нас будуть люди, ми будемо з ними спілкуватися, як настрій. Ну, просто дуже б хотілося, щоб настрій у кожного із вас був дуже крутий. І, верніше, навіть якщо говорити це в плані побажання, то не треба казати, щоб був, хай буде крутим. О, я знаю, як правильно. Друзі, ну і інформаційний настрій у вас теж має бути на рівні. Новини нового дня. Дивимось. Привіт, з вами Інна Галецька. Час дізнатися про цікаві події із життя міста та України. У Вінниці у Театрі Садовську відбулося щорічне обласне свято «Таланти Поділля». У рамках заходу обдаровані діти та їх 332 педагоги отримали грамоти і грошові премії. Нагородили вінничан за перемоги у всеукраїнських учнівських олімпіадах, науково-дослідницьких, еколого-натуралістичних, науково-технічних, мовно-літературних конкурсах та у спортивних змаганнях. Студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса влаштували соціальний експеримент «Разом без обмежень». 25 дівчат та юнаків пересіли в інвалідні візки, спробували бути незрячими та глухими, аби відчути на собі, з якими труднощами щодня зустрічаються вінничани з фізичними обмеженнями. Їхніми супутниками та наставниками, можна сказати, поводирями були слухачі Центру реабілітації «Поділля», які не зі слів знають, як у місті живеться людям з особливими потребами. У тандемі студенти та вінничани з інвалідністю подолали шлях у 2,5 кілометри від закладу по вулиці Пирогова до Європейської площі. Разом переходили вулиці, їхали в громадському транспорті та робили покупки у супермаркеті. Також спробували зняти гроші із банкомату. У Києві завершився День театру. Найбільший в Україні другий фестиваль українського аматорського театру. Він зібрав понад 70 театральних колективів і 35 міст України. Спектаклі відбувалися на 9 столичних сценах. Переможців визначили у різних номінаціях. Зокрема, нагороду за професійний рівень виконання отримав Вінницький театр «Бу». Художній-керівник Георгій Сиротюк, який представив постановку «Королева краси». У мене ж вся порція інформації на сьогодні. Гарного вам дня! У кожного є своя історія цікава. Ось ми тільки що з Сашою поспілкувалися про його історію, але все ж таки історію кожної сім'ї української дійсно не може не зачепити традиції, свята сімейні, вишиванки, друзі, хто приєднався. Ми ще раз вас вітаємо з цим святом, з Днем вишиванки в Україні. Підтримуйте нашу акцію, підтримуйте кожний, одягайте вишиванку, комбінуйте з будь-чим, аби вам було комфортно, адже це можна носити не тільки із гордістю та патріотизмом, це може бути ще й модно та круто. Друзі, ну і є такий невеличкий експеримент. Ми говорили про гостей у студії і одразу хотілося б запропонувати вам повірити в себе, може це якось так голосно сказано, але відчути себе гостем нашої студії. Але не просто відчути, а навіть стати гостем нашої студії. Для тих, хто нас дивиться, ми вирішили зробити такий невеличкий експеримент. Перші, наприклад, 5 людей, які напишуть на сторіночку Вінтери, або навіть особисто кожному комусь із нас повідомлення в будь-якій соціальній мережі. Серед цих 5 людей ми отак розіграємо, як раніше, фанти там витягувати. І ми рандомним таким чином виберемо серед 5 перших, хто нам напише, людину, яка стане наступним гостем нашого ефіру. І ми поспілкуємося особисто про неї, поспілкуємося про, можливо, тему дня, на який день цей ефір випаде, але хочемо зробити такий момент приємний, хочемо запросити якраз випадкову людину. Так, як зворотній зв'язок, щоб ми піклуємося, ми думаємо про вас, нам цікаво, що ви думаєте. І цікаво, як дивитись наші ефіри, як взагалі проводити свій ранок. Так. А ще нам сьогодні, і вам, безперечно, теж цікаво, що відбуватиметься у нашому місті, адже незабаром День Європи у Вінниці, Вишиванка-фест, і зараз якраз мільйон про це. Мільйон фільмів, багато-багато різних постанов, цікавих і подій, і саме про це ви можете дізнатися з наступної рубрики «Афіша». Дивімось.
17 травня о 12:30 у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі розпочнеться регіональний фестиваль під відкритим небом «Вишиванка-фест». Проводиться з метою національного культурного відродження, збереження національної спадщини, розвитку і популяризації українських національних традицій та відзначення Дня вишиванки. До участі у фестивалі запрошені студентські колективи вищих навчальних закладів міста та області. Хедлайнер фестивалю – фіналіст «Голос України» Олександр Онуфрійчук. У програмі фестивалю передбачено роботу наступних локацій. Бойовий гопак, виставки народного мистецтва, хедмейд, майстерня, патріотичний боді-арт. Також діятимуть такі локації, як салон української зачіски, поетична галявина, творча комора, козацькі забави, патріотичні фотозони, гастрономічна зона, чим хата багата. Фестиваль буде супроводжуватись українською музикою у виконанні творчих колективів та солістів навчальних закладів. Після відкриття фестивалю всі присутні заспівають гімн України. Круто. І, до речі, стосовно гімну України, ви знаєте, на кожній радіостанції о півночі лунає гімн України. Здається, ще о 6 годині ранку. Так, ніби так, якщо не підводить пам'ять. Просто Інеса о 6 годині ранку, вона їде. Я якраз. А, ти ще не їдеш. О 6 годині ранку я допиваю каву. І допиваю каву. Тож вона не чує, що відбувається на радіостанціях, але, як кажуть мої друзі, це наймиліша версія гімну України. Ось. Є навіть свого роду гімн вишиванок. Ви знаєте, який? Будь-яка пісня про вишиванку – це гімн вишиванок. Все дуже просто. Ми обіцяли вам заспівати. Ти вже хочеш чи не хочеш? Я думаю, що це зробить насправді Інеса. Але найвідоміша пісня, взагалі за версією багатьох там журналістів, це пісня про два кольори. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Але знаєте, в чому парадокс? Що жоден із цих кольорів на моїй вишиванці сьогодні не присутній. Це не біда. Не біда, звичайно. Що тебе вишиванка і в тебе всі кольори в душі, я думаю, таке різнобарв'я там в тебе буяє. Що... Але є класний момент, кажуть, що на ваш настрій не повинно впливати взагалі ніщо. І навіть прогноз погоди, яким би він не був, він завжди повинен тільки настрій покращувати. Давайте подивимося, чи зможе повпливати погода взагалі на наш день, на наш розпорядок. Тому традиційна рубрика, дивимось. У четвер, 17 травня, у Вінницькій області сонячно, без опадів. Температурний максимум у світлу пору – плюс 23. Вночі показники знизяться до плюс 11. На півночі області сонячно. Стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 23. Вночі – плюс 12. На заході Вінниччини світитиме сонце. Денна температура повітря становитиме максимально плюс 19. Нічна – 11 градусів тепла. У південних районах сонячною погода триматиметься весь день без опадів. У світлу пору очікується плюс 22, вночі плюс 12. На сході області сонце не ховатиметься за хмарами. Температурний максимум в день плюс 23. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 12 градусів тепла. У центральних районах небо буде безхмарним, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 22. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 12 градусів вище нуля. У Вінниці сонячно, стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 23. Вночі плюс 12, без опадів. Круто, друзі, дуже класно. І ви знаєте, от ніби здається, 2 години – це так багато часу. Так багато, що іноді думаєш, боже, та треба ж там, і це готуємо, і це готуємо, про це хочемо розповісти. Куди вони поділись? Тому що в класній компанії час летить надзвичайно швидко, особливо, коли цікаво, позитивно і справжньо по-ранковому бадьоро. До речі, про гімн ми говорили Україні. Я впевнена, що ти його знаєш, але залишимося на потім, так? Ми просто анонсуємо, що якось ще в нас буде гімн.
Ага, в твоєму виконанні, да, так? Нічого собі, нічого собі. Ну, я думаю, друзі, якщо ефір в День Незалежності буду вести я, то як мінімум зробимо таку традицію і розпочнемо його з гімну України, але навіть любителі погоди навіть не образяться на нас, я думаю. Я переконана, що не образяться. Ну, до речі, в мене в школі кожен урок української мови починався з гімну. Ось таке патріотичне виховання було. Я вважаю, що це, клас. Це дійсно круто. Клас. Ну, це дійсно круто. В багатьох школах є така традиція, але, друзі, мені здається, найбільша радість – це те, коли ви відчуваєте щастя від того, що ви проживаєте саме в такій країні. Як би там не було, скептики можуть там наводити багато прикладів. Друзі, якщо бути чесним, є люди, яким повезло менше. Тому пам'ятайте, цінуйте, от бережіть і отак от з гордістю, коли ви одягаєте вишиванку, носіть її з гордістю, ви будете такими красивими, от дивіться, як Інеса Побережна. І Олександр Остаповець. Ну що ж, побачимося зовсім скоро в ефірі. Любіть себе, любіть людей навколо і нехай все буде якнайкраще. Зі святом вишиванки вас, любі друзі. Гарного дня!